благодійна виставка «Аукціон дитячих робіт АРТ студії АНТ» на підтримку спецпідрозділу БПЛА «Крила». Виставка створена дітьми з різних регіонів України, які щиро мріють повернутися додому у свої рідні міста. Усі зібрані кошти витратять на придбання дронів. Детальніше про захід та скільки вдалося зібрати коштів розповімо у сюжеті. Зібрати 28 тисяч для придбання безпілотників для наших військових. Таку ціль поставили організатори благодійної виставки аукціону. На заході представлені роботи вихованців творчих студій. Це діти з Вінниці та переселенці. Вони зображали на полотні свої бачення війни. Свої роботи представили 40 учасників віком від 7 до 15 років. У нас кожна картина поділена на лоти, ну, і як на аукціоні справжньому спробуємо продати наші картини. Дітки малювали, це наші дітки, які ходять постійно до нас на студію, з ними працюють викладачі, як і переселенці, так і наші дітки. Ось вони свої всі думки про війну викладали саме в ці картини. Стартова ціна лоту – 500 гривень. Ми збираємо зараз кошти аукціоном саме на дрони, тому що вважаємо, що дійсно зараз така ситуація, коли краще, щоб вивали машини, ніж гинули люди. Тому і підключаємо наших дітей, які з задоволенням приєдналися до цієї виставки. Даний захід, він є особливий тільки тому, що саме ті експонати, ті лоти, які будуть представлені сьогодні на аукціоні, це саме дитячі роботи. Тому діти вкладали свої душі, свої серця, свої прагнення до перемоги, до такого щасливого майбутнього, свого щасливого майбутнього в ці картини. Відповідно, я вважаю, що це якраз той такий гарний, влучний випадок, коли от саме вироби, витвори, мистецтва, які створюють діти, вони обов'язково будуть, цей проект буде успішним і всі картини будуть продані. Ну і відповідно буде зібрана необхідна сума. Безпілотники передадуть спецпідрозділу аеророзвідки «Крила», який виконує завдання на Бахмутському напрямку. Відстань, на яку він літає, до 8 кілометрів, тому пілоти знаходяться в безпечному місці. 650 доларів коштує дрон, а на перше завдання їх потрібно 1000. Зараз він працює, вже з початку операції в Бахмуті, саме там він і працює. І збираємо ми. У нас цей проект – це 15 пікапів і 1000 FPV-дронів. Що це за дрони? Це дрони-камікадзе, які можуть дуже точечно вражати ту ціль, яку необхідно. Якщо це дуже, так як відстань, на яку він літає, до 8 кілометрів, то пілоти, вони знаходяться в небі в безпечному місці, тому ми зберігаємо життя наших воїнів. Завдяки акції вдалося зібрати понад 33 тисячі гривень. На цьому зупинятись не планують. Про передачу обладнання оборонцям прозвітують у соцмережах.